18 березня, Кубі Арсенал. Я буду танцювати. 10 кВт звуку, чіткий саунд. Фант-регі, блюз-рок, альтернативний хіп-хоп. Основний, братички, купив серію Сабіо. Це буде жара. Зайшов на фейс, прийшов офер на івент, покликав колегів. Андріан казав, порве всі струни на гітарі, нетерпіння чекає концерту. Задовбали мене ці комп'ютери, йду на концерт, все. На 6-го розкатуємося скейт-парку, а на 8-му йдемо Арсенал. Я обожнюю Толіка Фламінго і діда Панаса. Якщо ви його послухаєте, ви будете в польоті. Бачив багато малих на інстаграмі. Хочу піти на слідуючий концерт. Квитки на площі Ринок 10 на джаз Львів. Приходьте, львів'яни, буде класний концерт. Львівський танцювальний клуб з програмою «Гражна романтика». Ви тільки можете прийти туди, там, де ви побачите саме краще в своєму житті. І де ви ніколи не будете відчувати себе покинутими. Тому що це все для вас. Тільки для вас. І окремий респект дівчатам. Один клішок зранку і два в обід. Ти переді мною, ти веселий світ. Чекуня в кишені, в руці огірок. Жизнь моя прекрасна, і у мене все ок.